Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитеся програму «Щоденник здоров'я». Сьогодні говоримо про біль у спині. Наскільки актуальна ця проблема для закарпатців? І про це нам розкаже лікарка-неврологиня Мирослава Гирявець. Вітаю вас. Доброго дня, пані Ірино. Дійсно, біль в спині є надзвичайно актуальною проблемою. Епізод м'язево-скелетного болю протягом всього життя спостерігається у 60-85% населення. Окрім того, за останні 30-40 років спостерігається неухильне зростання хронічних больових синдромів. Що ж ми маємо на увазі, коли говоримо про біль в спині? Спина – це ділянка анатомічно, це ділянка задньої частини тулуба між нижньою частиною шиї та поперековою ділянкою. З латині спина – це дорзум, відповідно і біль в цій ділянці буде дорсалгія. Тобто, якщо пацієнт первинно звернувся до лікаря з болем в спині, і ми ще не знаємо, яка саме причина цього болю, то лікар може поставити первинний діагноз дорсалгії. В подальшому вже буде проведено обстеження і цей діагноз буде доуточнений. Якщо ж саму спину ми розділимо на ділянки, то найбільш часто пацієнти звертаються з скаргами саме в нижній частині спини. І цей діагноз біль в нижній частині спини є записаний в міжнародній класифікації хвороб. Тобто це може бути остаточний діагноз. Нижня частина спини – це біль, який локалізується між 12-тим ребром і сідничними складками. Наскільки часто виникає в пацієнтів біль в спині і які ж його такі основні причини? Основні причини можна поділити на дві великі групи. Це механічні причини і немеханічні. До механічних причин ми відносимо дегенеративно-дистрофічні зміни в хребті, це зміни в фасеткових суглобах, це всім відомі кили міжхребцевих дисків, це може бути спонділоелістез, тобто зміщення тіла хребців, це можливо порушення постави, це сколіоз, це наслідки травм. Тобто це всі ті причини, які приводять до якогось давлення, стиснення чи якогось механічного впливу на тканини. Слід також сказати, що, повертаючись до знову ж спини, що вона утворюється самим хребтом, задніми фрагментами ребер і м'якими тканинами. Тобто, відповідно, все, що в цій ділянці болить, ми будемо відносити до болю в спині. І немеханічні причини, їх відсоток менший, і це можуть бути пухлини діагностовані, можуть бути діагностовані різні інфекції, це можуть бути запальні артрити, може бути захворювання сполучної тканини, в тому числі хвороба Бехтєрєва і ряд інших причин. В тому числі можуть бути так звані ірадіюючі болі у пацієнтів, зв'язані з патологією органів малого тазу. Наприклад, це може бути також всім відома сечокам'яна хвороба, біль може ірадіювати в ділянку спини. Це можуть бути також простатити, тобто запалення простати у чоловіків, чи адниксити, чи ендометріоз, тобто це вже запалення органів малого тазу у жінок, які можуть ірадіювати в спину. І досить часто, найбільш часто, я б сказала, зустрічається так званий міофасціальний больовий синдром, майже ми часто з ним зустрічаємося, який виникає внаслідок, наприклад, переохолодження або внаслідок того, що пацієнт підняв щось важке, і тоді у нас буде виникати цей біль в спині. Відповідно, ми можемо поділити, в залежності від локалізації, біль спини на торакалгію, якщо він виникає в грудному відділі хребта, і на люмбаго, люмбалгію або люмбоїшіалгію, якщо ми говоримо за нижню частину спини. В чому ж між ними різниця? Якщо ми говоримо за люмбаго, то це такий гострий біль. Якщо пацієнт раптово щось підняв важке, відчув так званий простріл, тобто сильний інтенсивний біль поперековій ділянці, і не зміг уже, як то кажуть, розігнутися і прийняти це положення тіла, яке було до того. Якщо ми говоримо за люмбалгію, то тут біль не є такий інтенсивний. Тобто, коли пацієнт після фізичного навантаження або, знову ж, переохолодження відчуває якийсь неючий біль, який нібито його турбує, то проходить, але протягом 2-3 днів все-таки він стає більш інтенсивним, ну і пацієнт вже звертається до лікаря. І люмбоішіалгія – це біль в поперековому відділі хребта з ірадіацією в ногу. Це такі основні алгії, які є в нас в ділянці спини.
Ну, спектр причин такий широкий, насправді. Можливо, підскажіть, які методи додатково можна використати, аби з'ясувати пацієнту причину болю? Так, дійсно, як ми вже з вами подивилися, причин є багато і треба їх підтвердити або спростувати. І, звичайно ж, перше, що робить лікар, це детально збирає анамнез. Тобто, вже ми з вами говорили і ми бачимо, що має значення характер цього болю, наскільки він інтенсивний, наскільки давно він турбує, чи він кудись віддає, чи не віддає, чи є якісь іще супутні симптоми, тобто, знову ж, чи є температура, чи є, можливо, якісь інші супутні захворювання пацієнта, про які пацієнт уже знає. І відповідно на основі огляду лікар, звичайно ж, невролог чи сімейний лікар, він бачить паравертебральні болючі точки у пацієнта, напруження м'язів, є так звані симптоми натягу, це симптом нері і ласеа. Тобто лікар більше об'єктивізує, до чого це відноситься, і в залежності вже від того призначає додаткові методи обстеження. Звичайно, якщо пацієнт має температуру, то обов'язковим є здача як загального аналізу крові, так загального аналізу сечі. Це є ультразвукове дослідження органів малого тазу, якщо ми підозрюємо більше все-таки патологію органів малого тазу. Якщо ж ми підозрюємо патологію хребта, то мова буде йти про рентгенографію, про комп'ютерну томографію та магнітно-резонансну томографію для пацієнта. Ну, знаєте, як у нас в Закарпатті, поболить та й перестане, не звертаються вчасно до лікарів. Коли ж має бути людині той дзвіночок, що в саме час іти до лікаря? Існують так звані червоні прапорці, тобто це ті симптоми, які мають насторожити як пацієнта, так і лікаря, і які потребують негайного звернення до лікаря, інколи навіть і госпіталізації пацієнта. Що є характерним? Сам біль, чи він є постійний, чи він є інтенсивний, чи він змінюється в залежності від руху, чи не змінюється. Небезпечним є нічні болі, небезпечним є ранкова скутість у пацієнта. Звичайно, наявність гарячки у пацієнта, онкоанамнез, тобто в минулому наявні якісь пухлинні захворювання, тривалий прийом кортикостероїдів при певних захворювань, і пацієнт про це знає. Звичайно ж, недавня травма, деколи пацієнти не завжди пам'ятають цю травму. Такі три симптоми, які є грізні також, це оніміння промежини, це слабість ноги і це порушення тазових органів. Оці три останні симптоми, які я назвала, вони є абсолютними показами до оперативного втручання, якщо ми знаходимо килу міжхребцевого диску. Тобто пацієнти, якщо відмічають ці три симптоми, вони не зволікають, вони звертаються за медичною допомогою. Повторюю, якщо ми знаходимо килу, то обов'язково є консультацію нейрохірурга з видаленням цієї кили, тому що ці зміни можуть бути незворотніми і біль ми можемо зменшити, але нога вже працювати не буде. Пані Мирослава, а які методи порекомендуєте для обстеження застосовувати пацієнтам? Якщо ми говоримо про спину, то ми говоримо наразі за рентгенографію, комп'ютерну томографію або магнітно-резонансну томографію. Досить часто пацієнтам важко зорієнтуватися, і вони деколи, вже слухаючи, читаючи, пацієнти багато читають, і це дуже добре, і вони собі самі призначають якийсь з цих методів обстеження. І деколи буває так, що приходячи на консультацію, виявляється, що треба було зробити не те або і не треба було це робити. Тому знову ж наголошую, що краще один раз прийти до лікаря, обстежитися, вияснити ту причину, а потім вже вирішувати з тим лікуванням в подальшому. Що стосується переваги якогось методу. Якщо ми говоримо за магнітно-резонансну томографію, то це метод непроменевого навантаження, тобто воно не несе променеве навантаження на організм пацієнта. Однак це більш тривале по часу дослідження, наприклад, воно займає від 15 до 30 хвилин, не завжди пацієнти можуть вилежати цей період, і воно є протипоказано у пацієнтів з якимись металевими засобами, наприклад, ті ж брекети, то ми не зможемо зробити магнітно-резонансну томографію. Комп'ютерна томографія, відповідно, це швидше проводиться, більш доступний є метод по ціні, і якщо знову ж маємо ці металічні конструкції, то ми можемо його використати. Одне, що дуже закликаю краян не назначати самим собі якісь додаткові методи обстеження.
Ну і, власне, як лікувати гострий біль і хронічний? Згідно з міжнародних рекомендацій, ці два види болю лікуються по-різному. Якщо ми маємо справу з гострим болем, то ми говоримо про знеболюючі препарати або так звані нестероїдні протизапальні препарати. Пацієнт дуже часто вже приходить з тим, що він там щось собі приймав. Згідно з міжнародних рекомендацій, це є ацетамінофен або парацетамол, а також ібупрофен. Звичайно ж, інші лікарські засоби, які ми, напевно, знаємо в загальному вжитку, це діклофенак, це мелоксікам, це кетопрофен чи декскетопрофен. Одна, що є, знову ж, особливість – всі ліки мають побічні явища. І, наприклад, пацієнтам з виразкою в анамнезі чи з гастритом не рекомендований якийсь із цих препаратів. Деколи пацієнти йдуть в аптеку і самі просять, ну дайте мені щось від болю. Але фармацевт не завжди питає, які ліки ви ще приймаєте, або як давно вас це турбує. І, відповідно, ми потім маємо ускладнення. Що стосується тривалості, то також ми говоримо про використання нестероїдних протизапальних препаратів, знову, щоб зменшити їх побічні дії, це 5-10 днів. І тому, ну, деколи, знову ж, пацієнти приходять, вони протягом півроку, ну, допомагає їй там якийсь препарат і бере. Але, звичайно, коли ми вже повторюємо якісь аналізи чи дивимося, то ми маємо вже справу з побічними діями цього лікарського засобу. В протоколі, крім нестероїдних протизапальних препаратів, є ще міорелаксанти, їх є також багато на ринку України, вони є як ін'єкційні, так таблетовані. І, звичайно ж, можуть бути якісь місцеві лікарські засоби як додатковий метод лікування. Це якщо ми говоримо за гострий больовий синдром. Якщо ж ми говоримо за хронічний больовий синдром, то тут підходи трошечки відрізняються до лікування і є такі його характеристики. Ну, по-перше, гострий больовий синдром триває до 6 тижнів, підгострий 6-12 тижнів і хронічним вважається больовий синдром, який триває більше 12 тижнів. Тому пацієнтам, які мають вже хронічний больовий синдром, показано призначення певних препаратів. Це будуть препарати так звані пригабаліни, габапентини або навіть антидепресанти. Їх боятися не слід, однак цей хронічний біль має бути виставлений. Які ж можуть бути симптоми? Є навіть спеціальні опитувальники хронічного болю, які відмічають про те, що цей біль містить такий пекучий характер, стріляючий характер. Пацієнт говорить, ніби його, ніби проходить струм, ніби пече. Тобто це такі специфічні симптоми. І якщо пацієнт називає їх, то ми говоримо про біль нейропатичний або хронічний. І відповідно назначаємо інші медикаменти. Ці медикаменти, на відміну від нестероїдних протизапальних засобів, можуть назначатися більш тривало. І пацієнт, наприклад, через 2-3 тижні приходить на консультацію, ми дивимося, як він себе почувається, знову ж можемо його потестувати по шкалах, оглянути і тоді вирішуємо, на який термін ми ще продовжуємо прийом цих препаратів. А чи є якісь немедикаментозні такі способи лікування? Ну, до прикладу, масаж чи фізкультура? Так, якщо ми говоримо за хронічний больовий синдром, то звичайно, що ми говоримо за рухову активність пацієнта і взагалі за профілактику в майбутньому і чим менше загострення цього болю. Якщо ми говоримо про такі якісь немедикаментозні методи, ну, по-перше, я дуже рада тому, що в Україні розвивається реабілітація, і в нас з'являються лікарі, називається професія, це лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Саме ним має бути проконсультований пацієнт для того, щоб дати рекомендації індивідуальні для кожного пацієнта, які вправи, на які групи м'язів і як тривало треба виконувати. Це перше. Далі ми можемо розглядати так зване фізіотерапевтичне лікування. Це може бути електрофорез, це може бути діодинамік, це може бути ударно-хвильова терапія, до речі, апарат її є в медичному центрі Діамед, які можуть бути призначені пацієнтом. Але знову ж наголошую, пацієнт має бути обстежений, поставлений діагноз, і після того можуть назначатися ці методи обстеження, так і методи лікування, верніше, так як ми маємо, ну, певні хвороби, які є протипоказами до певних фізіотерапевтичних методів лікування.
Тобто краще не займатися самолікуванням, а звертатися до фахівців. Звичайно. Що ж, дякуємо вам за розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Щоденник здоров'я». Попереду ще багато цікавого. Бережіть себе!